почнімо з того, що такого об'єкта на Закарпатті немає і ніколи не було. Це хоспіс, це лікарня для невиліковно хворих людей. І мене можуть зрозуміти тільки ті люди, які зіштовхнулися з проблемою, з страшною, трагічною проблемою виходжування хворих родичів, хворих на четверту стадію раку крові, раку і інших захворювань. І тому я би дуже хотів побажати нашим всім людям, щоб вони з цією проблемою не зіштовхувались. Але тим не менше ця проблема існує. Тому ми написали грантовий проект, виграли грант, і практично єдиний в області протягом минулого року і цього року будується такий соціальний об'єкт, як лікарня для невиліковно хворих людей. Кошти йдуть з Євросоюзу, і наша частка співфінансування є просто мізерною порівняно з тими коштами, які ми отримали від Євросоюзу. Хочу сказати, що об'єкт буде дійсно унікальним, аналогів не буде як в Україні, так і, напевне, у цій частині Європи, в якій ми розташовані, в центральній частині Європи, тому що тут будуть застосовані всі новітні технології по догляду за хворими, лікування за хворими, а також методи роботи із пацієнтами, не тільки в самому хосписі, а й виїздом, з виїздом на дом і робота із родичами пацієнтів. Якщо ми успішно зуміємо завершити цей проект по використанню грантових коштів, ми можемо претендувати на слідуючі грантові проекти, і нам буде набагато легше виграти конкурсні процедури, які будуть у Європі, з тим, щоб залучити гроші у економіку Виноградівського району. Це стосується не тільки хосписа, тому що у нас слідуючий крок, який ми вже обговорюємо із керівником агенції, із деякими депутатами, з керівництвом, це побудова окремої відділення чи лікарні для туберкульозних хворих. Ми обговорюємо питання щодо написання грантового проєкту і будівництва нарешті стаціонарної дитячої юнацької спортивної школи. Уже проєкт на кошторисі документація у нас є, але коштів, як завжди, немає. Ми обговорюємо інші проекти, інші програми, в яких може взяти участь як цілий Виноградівський район, так і окремі села і окремі галузі, але для цього нам потрібна успішна, скажімо так, грантова історія. І якщо цей хоспіс ми зможемо завершити успішно, а судячи з того, як працюють і працівники, як працює агенція місцевого розвитку і особисто Володимир Шевчук, як працюємо взагалі команда, то є всі передумови до того, що ми завершимо успішно проєкт, ми можемо розраховувати на чергові кошти і на чергові виграні проєкти.